Ось уже кілька тижнів я живу на крайній півночі, фотографую ведмедів. 8 тижнів суцільного холоду. Як мої справи? Я живу миттєвостями. Я сповнений сумнівів. Але все ж, як би не сумнівався, я завжди думаю про вас, мої найдорожчі. Що таке? Схоже, мені пощастило. Де ж моя камера? Швидше, швидше. Нарешті, які кадри? Ось так, крихітко. Неймовірно. А зараз усміхнися. Ні-ні, я вас залишаю. Бувайте. Не чіпай мене. Бо ми спізнимося. Часу ще вдосталь, Шарлотто. Її потяг лише через 2 години. Треба виїжджати, вже сьогодні вона приїде. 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 Так, вона приїжджає. Бекасін приїжджає. Катастрофа. Вже сьогодні Бекасін приїжджає! Бекасін, найбожевільніша няня. Потяг з полученням Клошеля Бекас Рен Ламбаль прибуває на вокзал. За оповіданням Комарі і Піншона. До побачення, місьє. Швидше, швидше, ми її пропустимо! Я її не бачу. Не видно. Ти її бачиш? Ні, а ти? Композитори Арнольд Турбуст і Джек Балі. Моя парасолька! Зупиніться! Моя парасолька! Її неважко буде впізнати за зеленою сукнею. Її ще не видно? Ні. Куди? Куди йти? Тут є хтось? Париже, ти живий! О, ні! Все, досить! Я так більше не хочу! Досить! Досить ходити пішки! Ні, ні, не чіпайте мене! Дайте мені спокій! Допоможіть! Ми загубилися! Режисер Філіп Відаль. Зараз я впаду. Зараз упаду. Вибачте, месьє. Ви часом не бачили тут пані в зеленій сукні і білому чепчику? Припини, Шарлотто. Звісно, я бачив. Треба бути справжнім ідіотом, щоб її не помітити. Вона спустилася в метро. Дякую. Мені не в той бік. Стійте, зупиніться. Я не хочу їхати. Мені не туди. Ні. Он вона. Зупиніться. Поставте мене на місце. Опустіть на землю. Та зупиніться, кажу. Oh.
О, Боже, ці парижани божевільні. Всі без винятку. Здійснив посадку літак Air Chevrolet з Рованіемі. Вихід через гейт 80А. Привіт, Едмонте, як життя? Привіт, Гаспаре. Радий бачити. І що ж це за велика новина, яку ніяк не можна пропустити? А ну глянь. Де ти знайшов цей браслет? Під час експедиції. Здається, нарешті я знайшов щось вартісне. Я перепрошую, не підкажете, як знайти будинок Шарлоти Дермонвіль? Не знаю таких. Але ж вона живе у Парижі. Ви ж парижанин? Мамо рідна, я ж не можу знати усіх місцевих ціпонюк. Ціпонюк? Панянок, кіцюнь, курочок, якщо вже так хочеш. Але, може, все-таки знаєте вулиці Кумарі Піншон? Кумарі Піншон? А вже ж знаю. Але тобі ще і ти, моя ціпонько. Це далеко. І як мені туди дійти? Дійдеш до вулиці Денфер? Хоча ні, не так. Спочатку тобі треба знайти Етуаль, а там побачиш широку вулицю. І це Кумарі Піншон? Та ні, вона ще далеко. Пройдеш уздовж берега Сени зо 2 кілометри. Давай я тобі план намалюю, так буде простіше. Добре, давай. Ось тут вулиця Кумарі Піншон. Казна де? Тобі, мабуть, краще на метро поїхати. Бувай, моя ціпонька. Дякую, мій півнику. Наскільки я розумію, мій дорогий Едмонде, це браслет вікінга. Його можна датувати 800-м роком, а може, ще раніше. Ось звідки дракар. Що? Ти знайшов дракар? Отже, місяці, проведені серед полярної ночі, не минули даремно. Стеж за дорогою, Гаспаре. Червоне. Куди женеш? Неподобство. Але перед тим, як розповісти тобі це, я навіть намалював точний план розкопок, де знайшов його. Ти навіть не уявляєш, Гаспаре, це ж справжній скарб. О, Ейфелева вежа. О, ні, моя парасолька. Парасолька. From Alma Bridge to the opera is just a short hop and a jump away. Avoid the river bank. Привіт. If you're unsure, hail a taxi. Це ж я! Ходімо вже, мамо! Бекасін! Бекасін! Ти хоч щось тут розумієш? Вона там! Я її бачу! Вибачте. Обережніше, леді. Оце так Бекасін. Завжди приходить, не дивлячись. Рене? Рене Телефер. Що ж ви тут робите? Навіть не питайте. Я загубилася. Мені треба дістатися до Лулоти. Давайте я вас підвезу. Це ж треба було нам ось так тут зустрітися. Іноді варто дивитися на дорогу, Бекасін. Парижани доброзичливі. Вони всі без винятку божевільні. Та що, Рене?
Досі метал розвозити. Мадам Дармонвіль минулого тижня замовила у мене цілу вантажівку. Вона завжди була вельми оригінальною, моя Лолота. Ось ви приїхали, Бекасін. Дякую, Рене. І до зустрічі. Ей, ви план забули? До зустрічі, Бекасін. До зустрічі, Рене. І дякую. Бекасін. Вона ще й... А це щось новеньке. Рухається. От і ремонтуй сама. Що ж це таке? Зараз я тут усе виправлю. Still I drive backing up. Oh, here I go. What a pretty dress. О, мій Рене, обійми ж мене. Привіт, моя осіння квітка. Нічого не бачу, нічого не чую. Чи є хто-небудь? Це я, Бекасін. Лолото, Шарлотто. Куди всі ділися? Зачекай хвилинку, я щойно побачив барат Лолоти. Та ні, я поїду. Залишу вас у сімейному колі. Знаєш, може тобі поки не варто говорити їм про свою знахідку? Можливо, ти маєш рацію. Набереш мене пізніше. Звісно, наберу. Дивися, не загуби свій план. Не хвилюйся, він у безпеці. Дівчатка, це я. Я повернувся. Є хто вдома? Це я. Шарлотто, ти тут, моя Люба? Як дивно. Нікого немає. Лолото, це ти? Сьогодні дійсно не мій день. Вже вдруге падаю на ці валізи. Прекрасно, це радує. Три місяці мене не було вдома, і ніхто не зустрічає. Що ж, добре. Я вже хочу їсти. Слухаю? Це я, Едмонде. Гаспаре, вже? Що я можу зробити для тебе? Я оглянув браслет, вважаю, що його треба ретельно дослідити. Негайно. А це не може почекати? Я ще не бачив Лолоту і Шарлотту. Ні. Збирайся якнайшвидше. І не забудь свій план. Я чекаю тебе. Не зрушу з місця. Але приїхав, називається. Ти все зрозумів, Балді. Давай повторимо ще раз. Я запитав час, він дивиться на годинник, ти хапаєш. Він дивиться на годинник, а я хапаю. Так-так, Гаррі. Ось він. Дивиться на годинник, я хапаю. Вибачте, мсьє, не підкажете, котра година? На жаль, у мене немає годинника. Що ж? Вибачте, я поспішаю. Ні, стривайте, у вас є закурити. Ні, я не курю. А пакети з чипсами? У вас є пакет чипсів? Yeah.
Чого ти чекаєш, Балді? Коли він на годинник подивиться, як ти й сказав, Гаррі. Ідіот! Дурень! Обшукай його! Я його оглушив. І де ж цей дурний план? Нарешті! Що це ти робиш, Балді? Ти ж не сказав опустити руки, Гаррі. Ти можеш опустити руки. Дякую. Дякую, Гаррі. Його можна куди-небудь сховати. Не хвилюйся, Шарлотто. Я впевнена, вона знайде дорогу сюди. Хто зламав мою скульптуру? А ось і ви нарешті. Виходить, Бекасін уже приїхала. Бекасін, це ми! Бекасін! Шарлотто! Я привезла тобі подарунок, моя Шарлотто. Але як ти доїхала, Бекасін, ми тебе 3 години по всьому Парижу шукали. І як ми не перетнулися? У мене стільки пригод було, поки я добиралася. Он як. Які пригоди? Спочатку я не побачила вас на вокзалі і запитала, куди мені йти. Мені дали план. Я нічого не зрозуміла. Сказали, що треба їхати на метро. Мене не хотіли ставити на землю, я закричала. Потім зустріла Рене, він мене сюди і довіз. У будь-якому випадку, я дуже-дуже рада, що ти будеш зі мною, поки мама буде у Венеції. А вже ж, я і забула. Вітаю, Лулото, ти станеш справжньою знаменитістю. Чекай, це всього лише спроба. Вибач, але запрошення на європейський конкурс сучасної скульптури – це неабищо. До речі, я тобі головного не сказала. Я помираю з голоду. А ви хіба їсти не хочете? Це... геніально! Дякую, Бекасін. Це для карнавалу? Ні, це піжама. Піжа... що? Це піжама, щоб спати. Ще один! А коли повернеться твій тато? Ось-ось має приїхати. Але ж ти його знаєш, він докладе усіх зусиль, аби застати десь своїх ведмедів у незвичному вигляді. Не бачимо його місяцями. І він хоче провести там ціле літо. Заходьте! Добрий вечір. О, Марі, яка я рада знову тебе бачити. Як життя? Розкажи. Хочеш млинця? Завтра я їду у відпустку. Я встановила протипожежну систему, автоматичну поливалку для квітів і закриті ставні. Це щоб уникнути пожежі, повеней і пограбувань. Не хвилюйся, я зовсім нагляну. Їдеш у відпустку, Марі? А з ким? З моїм нареченим. Нареченим? Нареченим? А ми його знаємо? Хто він? А коли ваше весілля? А нас запросять, запросять? Стоп! Я ще не вирішила. Гаразд. Ти впевнена, що не хочеш млинця? Ні, дякую. Піду збирати речі. Оближ. Я так і знала, що мене хочуть провести. Від млинців не відмовляються. Він буде радий, радий. Наш бос буде дуже радий. Заткнися, Балді! Помилуйтеся якістю цієї бронзи. До того ж механізму у прекрасному стані. Це унікальна річ. Привіт, босе! Привіт, босе. Вона неймовірно зроблена в Гонконгу. Це ім'я годинникаря доволі сиро. Я ще подумаю. Подзвоню вам завтра. Прошу, не кваптеся. До побачення, мсьє. Чого бажають, мсьє? Покладіть це негайно, ідіоти. Не ворушіться, не дихайте, нічого не чіпайте. Ось, боса, план, який ви хотіли. Робота профі, чи не так, боса? Ви знущаєтеся з мене? Що це трясця таке? Це план, який ми в нього знайшли, боса. Присягаємося, це правда, боса. Ідіоти, вас провели як наївних дурників.
Але, босе, у нього більше нічого не було. Нічого, крім гаманця. Столипельку, ідіоте. Де Едмонд? Ми його... Що? Ми його посадили на потяг. Історія про позбавлення. Непогана ідея, босе. Куди прямує потяг? Ми... Не знаємо. Як це ви не знаєте? Шайка недоумків. Це був перший ліпший потяг. Мені потрібен цей план. Завтра ви перероїте весь будинок, поки я займатимуся мадемуазелями. А я дивитимуся на маленьку Лулоту, а не на мадам де Грант Ейр чи мсьє Промезане. Світло. 5, 4, 3, 2, 1. Дивися, це я, коли була маленька. Боже. Оце так вигляд у мене. Дивися, Бакасін, дивися позаду. Дивіться, свято в монастирі Бекас. Що це за історія, яку ти нам розповідала? Це історія Бекасіни, яка не всиділа на своєму стільці. А це ти, маленька. Така мила. Ти смикнула мене за носа. І як я могла таке? Ти була розгнівана. Ні, фільм уже закінчився. Бекасін. Так, я тут. Тут? Ось мій номер у Венеції. Раптом щось станеться, набирай мене. Боже, мій Лулу, то що може статися? Ці черевики такі великі! Такі великі, послухай. Я кажу, якщо 36-й коштує так само, як і 34-й, треба купувати 36-й, користі буде більше. Боже, швидше, бо вже таксі приїхало. Таксі. Це ти, Гаспаре? Привіт, Лулата. Гаспаре! Як справи у принцеси? О, ні! Сам месьє Гаспар, знаменитий антиквар. Дайте обійму вас. Гаспаре, дозволь представити Бекасін, вона доглядатиме за Шарлотою. Що ж, дуже приємно, мадам. Мадмуазель, мені треба їхати, інакше спізнюсь. Відпусти таксі, Лулото, я сам тебе довезу. Як мило. Коли він повернеться, Гаррі? Столипельку, Балді.
Так, почнімо з вітальні. А що ми з тобою шукаємо? Плани, домку. Може розпочати з кухні? Там пахне млинцями, і я дуже хочу їсти. Стлипельку й шукай. Ні, не на кухні, Балді. Потяг на Венецію вирушає з 7-ї платформи. Потяг на Венецію вирушає з 7-ї платформи. Як би з глузду вийшло з Едмундом? Знову спізнився. Якщо все правильно, то він приїде завтра. Припини. Ти ж не відмовишся заради цього від своєї виставки у Венеції. Ось отримаєш приз і побачиш, як твій дорогий Едмунд пишатиметься тобою. Ти правий. Потяг вирушає, мадам. Сідайте у вагон. Увага! Бувай, моя Люба. Бувай, Бекасін. Бувай, мамо. Бувай, Лулото. Не хвилюйся, я про них потурбуюся. Дякую. Приємно, що можна покластися на друга. Бувай. Щасливо. Бувай, Лулото, бувай. Що ж, проїдемося з вітерцем вулицями Парижа? О, так, так, саме так. Мадам і мсьє, здравствуйте. Слово «шестилітр» починається на «Т». Він спустошує все довкола і може розбивати скло. Злодій. Починається на «Т». Так, він теж усе спустошує і може розбити скло. Скажи, Гаррі, або дуже розгнівається, що ми нічого не знайшли. Оближ, ми ж у цьому невинні. Мсьє Ріа, хочете відповісти? Гадаю, тайфун. Тайфун. Це правильна відповідь, мсьє Ріа. Браво! Ось ми і приїхали. Так, так. Хоча ні, не рухайся. Стій. Ось наш бос. Ейфелева вежа. Ти чому сигналиш? Тільки поглянь. Ти тільки поглянь. Це ж треба, це ж треба. Я зараз паду. Зараз. Допомогти, Бекасін. Ні-ні, мені не потрібна допомога. Ла-ла-ла-ла-ла. Ми нічого не знайшли, боса. Hello? Алло? Це ти, Шарлотто? Тату! Дай на слухавку. Він мені дуже потрібен. Алло, Едмунде, де ти? Нічого не розумію, Гаспаре. На мене напали в Парижі, а отямився я в Марселі. У Марселі? Щойно приїхав і знову поїхав? Ти не сповна розуму, Едмунде. У мене все забрали. Мої кишені порожні. Справді? Не може бути. Хто ви такі? Що ви робите в моєму будинку? Ми його друзі. Так, так, так. Ми його друзі. Справді. Відійдіть від мене! Відійдіть! На допомогу, тату! Що там у вас відбувається? Тату! З нею нічого не станеться, вона нам ще знадобиться. Гаспар, що відбувається? Те, про що ти думаєш, Едмунде? Зараз не можна нікому довіряти, навіть найкращому другу. У тебе є 24 години, щоб віддати мені план. Інакше тобі дістануться лише вушка твоєї доньки. Гаспар? Алло? Алло? Гаспар, ах ти ж... Я вам зараз усе поясню. Обережніше ноги. Обережніше, дуже гаряче. Вибачте, вибачте. Бекасін, допоможи мені. Здрастуйте, мсьє. Обережно, гаряче, не можна падати? Не можна. Моє тістечко. Як боляче.
Хапайте її негайно, хапайте! Як це хапайте? Що відбувається? Я не можу стриматися, босе! Швидше, Бекасін! Але... Бекасін, допоможи! Шарлотто, нічого не бійся, зараз я ними займуся! Обережніше, вони не відступляться, Бекасін! Давай, ось так. Якщо не йдеш до Бекасін, Бекасін прийде до тебе. Ми не повинні прогавити її. А вона сильно погодиться, Гаррі. Що ти собі дозволяєш, дурню? Ти чому мені копняка дав? Я тобі копняка не давав. Ні, ти мені дав. Оближ, Гаррі, це не я. Я не давав тобі копняка, присягаюся. Чесно. Тримайтеся! А ну йдіть сюди! Ось так! Я краще подивлюся зверху. Оце так робота. Прекрасний матч, Балді. Так, і зараз дуже не пощастило, хоча мені вона справжнє пекло влаштувала. Випустіть мене! Випустіть! Випустіть! Ти всю машину зайняв, Балді. Гаррі, а вона важкенька, правда? Стлипельку і неси. Випустіть мене. Допоможіть, допоможіть. Кричи, кричи, красуна, ніхто тебе не почує. Ось так. Що ти робиш? Тихо. Я шукаю потаємний хід. У фільмах завжди є потаємні ходи. Ти надто багато дивишся телевізор, Бекасін. А ось і ні. Він мою руку з'їв. Припини, Бекасін, припини, ми ж не в кіно. Шарлотто! Давай швидше, тут підземелля! Ні. Хай тобі грець, вони втекли. Бекасін, за мною! Біжу! Лампочки! Ні! Ми не пройдемо тут! Це тупик! Бекасін, він іде! Де ж він? Тут! Не чіпай! Як ви мені набридли! Швидше, він нас доганяє. Сюди, тут сходи. Mm-hmm.
Рене, я щойно бачила бекасін. Бекасін, де саме? Прямісінько перед нами. Визирала з люка. Тобі це здалося, моя квіточко, лише подумай. З люка. Тато в Марселі. Саме туди нам треба їхати. Увага, увага. З платформи номер 3 вирушає потяг на Ліон, Авіньйон і Марсель. Просимо вас відійти від краю платформи. Нам сюди! Швидше! О, ні! Бекасін! Тримай мою руку, давай! Вже майже, Шарлоту! Ну жбо, ще трохи! Тримай мою руку! Ти це зможеш, мила! Салют, Гаспаре! Бувай! Босе, не засмучуйтеся. Ми їх упіймаємо. Негайно вирушайте у Марселі, привезіть мені їх. Знову бігти? Ні. Ні. Ще б трохи. Це все через ці черевики. Вони величезні, наче лижі. Не рухайся, зараз я все виправлю. Дай їх мені. Якби не ти, Гаспар упіймав би мене. Ось так. Нарешті ти зможеш ходити. Щойно приїдемо одразу в поліцію. Щоб вони арештували Гаспара. Мадам і мсьє, приготуйте квитки, будь ласка, приготуйте квитки. Мадам і мсьє, перевірка проїзних документів. Ти куди? Там багато контролерів. І що? Що-що, у нас немає квитків. Адже любиш кататися без квитків, Бекасін? Але це не моя провина, мсьє контролер. Я не встигла його купити. Так. Безквитковий проїзд, 30 років примусових робіт. Мадам мсьє, здрастуйте. Перевірка квитків. Тримайте. Ось, дякую. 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 Обережніше, у мене бутерброд, мадмуазель. Не розумію, що це за купе? Вони там. Вони дійсно на потязі, Гаррі. Так, абсолютно правда, Балді. Мадам Дармонвіль, будь ласка, усміхніться, мадам. Подивіться сюди, мадам. Мадам Дармонвіль, будь ласка, дякую, дуже добре. Ось так. Дякую. Мадам Дармонвіль, Париж на зв'язку. Алло, це Шарлотта? Це Гаспар, Лолотто. Ти зателефонувала трохи пізно, твоя дівчинка вже спить. Що ж, гаразд, як там ця парочка почувається? Дуже добре. Вони сплять, а я вже йду. Як там виставка, як Венеція, як почуваєшся? Це мрія. Таке враження, що в мене тут усі закохані, а дівчатам передай, що вони дві обманщиці. Можеш мені вірити. Прибув потяг із Парижа. Всім пасажирам бажаємо щасливої дороги. Іде контролер. Негайно назад. Ховайся. Шановні пасажири, квитки можна придбати в касах на вокзалі. Цього разу ми їх не прокавимо. Будемо дивитися уважно і знайдемо. Куди йти? Ні-ні, давай праворуч. Ні, тоді я взагалі нічого не побачу з цього місця.
Ось вони. У мене алергія на пил, я невинна. Вставай, недоумку, біжімо. Вибачте, перепрошую. Ой, вони вже близько. Швидше. Вибачте, перепрошую, дозвольте пройти, вибачте. Дідько, ми їх упустили. Стули пельку і біжи. Що з тобою таке, моя квіточка? Бекасін, вона була тут, у трамваї. Так, був трамвай. Ні, на зупинці. На зупинці. Ти знову щось наплутала, моя маленька квіточко. Моя риба найсмачніша. Підходьте, підходьте, найсмачніша. Що за вигляд? Ти її давно з моря виловила? Та ти сам зараз у море пірнеш, знавець. Чому це ти вирішив, що моя риба не свіжа? Ну кажи, чому це моя риба не свіжа? Мабуть, зовсім здурів. Треба маму попередити. Дай мені її номер. Вона тобі на папірці написала. Куди ж я його діла? Нічого не розумію. Слухай, а вона справді писала? Ні, ти його загубила. Я не могла його загубити. Отакої. І що нам тепер робити? Іти у поліцію. Вибач, Бекасін, але я дуже боюся. Що ж, мадам Фанні, якщо ваша канарка знайдеться, вам одразу повідомлять. Дуже вам дякую, місьє поліцейський. Тепер ви, чим можу вам допомогти? Отже так. Ні, ні, не чіпайте мене. Я не хочу сюди йти. Не хочу сюди йти, ні. Ні, відпустіть, не хочу я сюди йти. Відпустіть. А що він накоїв? Він їхав без квитка. І більше нічого. Ні, відчепися, я не хочу сюди йти. Будь ласка, відпустіть мене. Це помилка. Прикра помилка. Оближ, тебе застукали, коли ти намагався розбити апарат у телефоні Буці, а ти кажеш помилка. Але дозвольте хоча б подзвонити. А більше нічого не хочеш? З його манією телефонувати? Розігналися. Стривайте, життя моєї доньки в небезпеці. І що ми скажемо босу? На мені ж йому дзвонити. Годі, Бекасін, вони ж не знають, що ми з тобою теж без квитка їхали. Гадаю, це вони, Гаррі. Я помітив це, дурньо. Як ви бігли? Я ж спітнію. Швидше, Бекасін, біжімо. А що б вам? Я виграв! Я виграв! Давай сюди! Давай! Вони всередині. Сукня зачепилася. Вони залізли в ящик, Гаррі. Так, у ящик. Треба тільки ящик довести. Ти що-небудь бачиш? Ні, взагалі нічого. Може, нарешті зупинимося?
Що тепер робити? Їх немає? Зачекай кілька хвилин. О, Боже, ми в океані. Що це ви тут робите? Уявіть собі, нас викрали. Так, викрали. І не хто-небудь, а найкращий друг батька Шарлоти. Ось так. Він, мабуть, думав, що ми здамося. Але він помилився. Адже тепер ми потрапили у Марселя, потім сюди. Ми хотіли піти у поліцію, але я не сплатила свій проїзд. Ми так поспішали. І кого ми там бачимо? На кого наштовхуємося? На наших переслідувачів. Словом, коли ми побачили ящик, довго не думали. І ось ми тут. Попереджаю, капітан не любить зайців. Гляньте, на хто у нас тут. На дошку. Акули. Ні. Тільки не це. Бекасін? Бекасін? Ян? Ян де Флок. Не може бути. Хлопчику мій. Бекасін. Це ж треба. Яка зустріч? Капітан де Флок, якщо завгодно. Що? Ви знайомі? Трохи знайомі, так. Уявляєш, ми познайомилися ще в Клоше Лебекас. Завтра я висаджу вас на Ібіці, і найкращим для вас буде повернутися в Париж. А Гаспара треба посадити у в'язницю. Саме так. У будь-якому випадку неприємності йому гарантовані. Я покажу вам каюту. У мене морська хвороба, Гаррі. І у мене, Балді. І у мене. І що в підсумку, Бекасін? До чого всі ці неприємності? Що їм від нас треба? Гаспар їм нічого не зробить. Це справді так. Адже я і мухи не ображу. Якщо вже на те пішла? Гаспар уже знайшов тата, і він... Він поб'є його? Поб'є? Його? Як цікаво. Та ні. Твій тато значно сильніший і хитріший за цього Гаспара. Хіба це Гаспар сам поїхав у країну вовків? Ні. Хіба це Гаспар сам полює на ведмедів? Теж ні, це твій тато. Ось. Але ж він не ловить їх, а тільки фотографує. Це зрозуміло. А мама? Її не треба турбувати. Нехай нічого не знає. От побачиш, як вона нам зрадіє. Але коли? Скоро. А зараз давай трохи поспимо. Ранок вечора мудріший. Of course our memories will fade away. But new ones come to take their place. If you look deep into your heart, you'll always find the best times. Even if it's true, time will always leave a touch of pain and distress. You'll find inside of you our laughter and secrets forever. Being friends. Some fragile times when your two life's much easier. With everything we've shared in name of our friendship forever. Being friends is for life. Being friends like brother and sister. You laugh, you cry. Being friends is for life. Being friends. Being friends. No. Shh.
Ось воно. Я згадала. Що? Я знаю, куди я поклала номер Лулоти. Зачекай. Ось він. А що це таке? Схоже на почерк тата. Це ж план. План? Але ж вони його якраз і шукають. Кажучи план, каже і скарб. А кажучи скарб, каже пірати. Кажучи пірати, каже злодії. А злодії нас якраз і переслідують. І шукають вони скриню зі скарбами. Очевидно, мій тато зробив якесь супервідкриття на Північному полюсі. І він розповів про нього Гаспару. Це ж треба, він його найкращий друг. От і почалися їхні неприємності. І наші теж. Це ще не кінець. Ось ви повертаєтесь додому. Бачите, навіть на кораблі встигли помандрувати. Дякую за все, Яне. Щасливої дороги. Дякую. Гей, кинаво, Яне. Кинаво, Бекасін. Що ж, залишається тільки дочекатися корабля до Парижа. Я не повернуся. Я хочу поїхати на Північний полюс і відшукати татів скарб. На Північний полюс? Ти сповна розуму? Ти не зобов'язана зі мною їхати. Я й сама прекрасно доберуся туди. Годі казитися. Ми подзвонимо мамі. Дай мені номер. Ні. Припини, Шарлото, Шарлото. Я починаю сердитись. Номер. Віддай. І ти туди ж. Алло, алло, Венеція. Так, слухаю. Покличте, будь ласка, сеньору Лулоту Дермонвіль. Сеньоро, зачекайте хвилинку. Добрий день. Вітаю, мадам Лулотто. Дякую. Вибачте. Я сказала, що хочу поговорити з Лулотою. Я няня Шарлоти. Хто робили? Бекасін. Тисни на газ, швидше. Шарлоту. Бекасін! Звідки вони взялися? Я його позичу ненадовго. Бекасін! Я йду, Шарлото! Ола, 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 over here, over there! Ай, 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 little boy, little girl. Oh, die, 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 mosquito very small. Huh? Dancing, dancing, babula banana. Oh! Hola, hola, hola. Ay, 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 chocho, a little bit too small. Ay, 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 chocho, burrico. Ay, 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 chocho, a little bit too small. Ay, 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 crazy. Ти знаєш, куди їхати? Не хвилюйся. Та зупинися, ти дурню! Давай, уперед! Бекасін! Не треба соромитися. Шарлотто! Допоможи, Бекасін! Іду! Шарлотто! Шарлотто! Бекасін! Я іду, Шарлотто! Ми відірвалися! Чого?
Зупинися! Стій! Невгамовна Бекасін. Я тут! Не хвилюйся, навряд чи вона зможе наздогнати наш катер. Бувай прекрасна, мадам у зеленому. Шарлотто! Як нам від неї відчепитися? Не чіпай канат! Шарлотто! От, дідько, чого ти чекаєш? Позбудься її! Дівчисько так вчепилося. Як мені це зробити, Гаррі? Перегризи канат, ідіота! Як там у тебе вийшло? Я ж не бобер. Обережно, корабель! Дивися, Рене, я знову її бачила. Кого, моя квіточко? Бекасін, вона пролітала над кораблем. Разом із чайками. Чайками? Так. Нарешті бачу. Добре, краще скуштуй фруктовий коктейль. Вона стежить за мною. Стежить! Що це ти робиш? Ось як я придумав, дівчиська. Месьє Декуер, скажіть нашим читачам, навіщо ви влаштували цей цирк? Щоб врятувати бідолашних звірів від невтішної долі. Ви відпустили на волю живих омарів з канадських тралів? Вони ж так страждали. Що означає бути багатим і знаменитим? Подорожі, свята і вдома. Люди повинні оберігати тварин. Нічого не зламали? Ні-ні, все гаразд. Тримайтеся за мій ціпок. Мене звати Орас Такуер. Друзі називають мене Пиріжком. Пиріжком! Месьє, це ваша наречена? Я Бекасін. Бекасін і все. Месьє Такуер, один кадр, трохи убік, будь ласка, усміхніться. Бекасін, з тобою все гаразд? Шарлотто! Ви здійснили подорож на особистому літаку? А ви самі пілотуєте? У вас є літак? Ви не відвезете нас на Північний полюс? Північний полюс? Саме туди ми й полетимо. Ми повертаємося додому. Ви раді? Ти божевільна, як і матуся. Може, схопимо їх? Ти здурів? Хіба не бачиш, скільки тут людей, не кажучи про журналістів? Зате тепер ми знаємо, що вони летять на Північний полюс. На Північний полюс? А де план?
Ми знайшли його, присягаюся, босе. Гадаю, він у тієї пришелепкуватої. Це все через цю зелену пришелепкувату, босе. Вона справжній ураган. Я припускаю, що вона подвійний агент на кшталт Джеймса Бонда. Вона таке виробляє. Столипелько! Ти ідіот? Вона звичайна нянька. Не відставайте від них, летіть на північний полюс. Я теж їду. Але, босе... Ми через тебе роботу втратимо. На північний полюс? Добре, босе, ми їх знайдемо. До зустрічі, босе! Ви впевнені, що ми не заважаємо? А ці, які внизу, вони хворі? Їм значно краще буде у себе вдома. Дім – це айсберги, північне сонце, полярне сяйво, безкінечна ніч. Цілий світ, загублений світ. Вуаля, без рук. Розбазікався я. Зізнайся, ти часом не божевільний? Мені він здається клоуном. Все гаразд, ви вільні. Настав час, мої любі. Час для чого? Я лечу! Не бійтеся за мене! Ой, зараз він дійсно збожеволів. Але ж він стрибнув. Він повернеться. Це гра. Ні, ні, ні! Який жартівник цей Ораст Акуер? Він не повернеться! У нас немає пілота! Що робити? Що робити? Орасе, поверніться! Ми ж впадемо! Швидше, Бекасін! Сідай за штурвал! А ти навіщо стрибнув, ідіоте? Щоб нас не викрили. Тут стільки кнопок! Штурвал, тримайся за штурвал! Гадаєш, зараз треба хапатися саме за нього? А вже ж тримай його! Ясно, бо говориш якими загадками. А тягнути вгору чи вниз? Куди? Вгору! От бачиш, Шарлоту, наш Орас усе передбачив. Невже? І що ж? Як гадаєш, у таку пору ми зможемо знайти тут таксі? Бувайте. І дякую вам за все. Немає за що, мій друже. Щасливо. Здрастуйте. На літаку, перетвореному на справжній Ноїв ковчег, Орас Такуер вирішив полетіти до зірок. Брат усім, хто гарчить, пищить, виє і співає. Друг усім тваринам, які живуть далеко від своєї землі в Норвегії. Гордий і щасливий, він полетів у компанії Шарлотти Дермонвіль і знаменитої Бекасін.
Де ви зараз, Раса, Шарлотто і Бакасін? Де ви зараз, летите? Де ви перебуваєте? Де Шарлотто і Бакасін? Ні, це неможливо. Едмунде. Лото. Едмунде. Ми їх знайдемо. Бекасін, я втомилася. Шарлотто, не можна зупинятися. Ми можемо замерзнути. Біжімо. Бекасін, я більше не можу. Ти знаєш казку про хлопчика-мізинчика? Він теж заблукав у лісі, як і ми. Тоді він почав кидати білі зернятка, щоб знайти дорогу. Але ж білі зернятка на білому снігу – це непрактично. Але зрештою йому вдалося знайти дорогу і навіть братів врятувати. Ми теж виберемося, Шарлотто. Хоч братів тут немає, але нам не можна зупинятися. Було б добре знайти будиночок або село, або, можливо, кафе «Північний полюс». Це ж не край світу, як гадаєш? Я згодна. А ось і Санта-Клаус. Де ми? Я вже думала, ти ніколи не прокинешся. Ти спала майже два дні і навіть хропіла. Я хочу їсти. Нарешті розумні слова. Вона хоче ням-ням. Їсти хотіти. Їсти. Добре, я вас зрозумів. Так. Це він нам життя врятував. Знаєш, його звати Ніколак. Він дуже милий і все розуміє. Як смачно. А що це таке? Моржик. Та ні, я пожартувала. Ні, ні, суп із крота. Я ж не повернувся, а ти нічого не запідозрила. А як інакше? Щоразу, коли я телефонувала, потрапляла на Гаспара. Він казав, що все добре. Ми зараз приблизно за дві години від місця, де я знайшов скарби. Там! Дивися! Сідаймо. Пошукаємо їх тут. Шарлотто? Ви знаєте, за чим я сюди приїхав? Ні, за чим? Де план? Віддай його мені! Не давай йому! Звісно ж, вона мені його віддасть. Я вам його віддам, місьє Гаспар. Але ось що скажу, нехорошу справу ви затіяли, згадаєте моє слово. Що? Ні, ви так не думаєте. Досить. Знаєте, це небезпечно. На вашому місці я б сама не пішла. До того ж, ви для цього не вдягнуті. Давай, веди.
Тисни сильніше, босе! Бекасін, чому ти віддала йому план? Шарлота, у нього все одно нічого не вийде. Після всього, що він нам влаштував, я гадаю, чи маю я право зробити йому такий подарунок. Бекасін добра, але вона не дурна. Ти дала йому хибний план? Але коли ти встигла його намалювати? Знаєш, у мене було аж два вільних дні, поки ти спала. Ти геній! Припускаю, вони дали нам не той план. Вона така хитра, ця Бекасін. Столи пельку, Балді! Бувай, мій друже! Дякую, Ніколак! Швидше! Швидше, собачки! Швидше! Гіріап, доггіз! Сподіваюся, тут нам ніхто не завадить. Швидше, собачки! Рене, я бачила Бекасін. Це жахливо. Я теж, Марі. Тепер я побачив. Ти говориш, аби тільки я заспокоїлася. Ні, присягаюся, Марі, присягаюся тобі, я її бачив. Я кохаю тебе, Рене. Я теж тебе кохаю, моя мила квіточко. Вийдеш за мене. Так, так, Рене. За планом, ми на місці. Але тут нічого немає. Та ні, це тут. Бекасін! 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 Я тут, Шарлотто. Зі мною все гаразд. Прив'яжи мотузку до санчат і спускайся. Це тут справжні підземелі Алібаби. Скарби! Скарби! Так, скарби! Стільки золота і коштовностей? Так, і всі в льоду. Але це краще, ніж скарби Тутанхамона. Як мило, що ви привели нас до скарбів. Тепер розморозьте їх і приберіть цих. Не бійся, Шарлотто. Давайте рухайтеся. Це ж треба, дала мені хибний план. Та все ж ми тут. Оце так робота, босе. Я багатий. Я теж хочу торкнутися коштовності боса. Підніміть мене негайно, ви двоє. Гаспара, ах ти ж зраднику. Тату! Лулотто! Шарлотто! Мамо! Бекасін! Мамо! Крихітко моя! Ану, іди сюди! І ти теж! Ану!
Ось і все. Ось так. Це ще не кінець. Бійка у такому віці? Ні-ні. У чому справа? Досить. Тату! Едмунде! Непогано, Гаспаре. Заспокойтеся, мої дорогі. Все, досить. Не рухайтеся, бо няньці кінець. Це починає мені подобатись. Ні! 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 Коханий, няньці кінець. А як же? Що за манери? Мамо, тато! Браво, Бекасін! Оближте, це було неважко. Вона запросто обіграла хитрого Гаспара. З ризиком для життя вона захищала маленьку Шарлотту. І нарешті, завдяки їй... Знамениті скарби вікінгів, що вважалися зниклими назавжди, повернулися до нас. Бекасін, для мене честь вручити вам орден кавалера спадщини вікінгів. Браво, нехай живе Бекасін! А зараз, будь ласка, всі до столу. Ви куди? Я ж промову підготувала. Ось так ми і вирішили одружитися. Так нечесно, правда? Присягаюся, я нічого не робила. У тебе є клей? Здравствуйте, месьє. Мені потрібен квиток до Марселя. Коли ви їдете? Я не хочу їхати. Тоді навіщо вам квиток? Тому що минулого разу я його не купила. І ви так доїхали до Марселя? Так. І хочете туди повернутися? Та ні. Тоді що ви хочете? Відійдіть, не заважайте іншим людям. Здравствуйте, месьє, мені потрібен квиток. Мадмазель, не заважайте працювати. Здравствуйте, месьє, мені потрібен квиток. Здравствуйте, месьє. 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 Мені потрібен квиток. Досить, досить. Більше не можу. Ось, босе, ваше ліжко готове. А чому він завжди спить сам? Тому що він бос. Послухай, ти все місце зайняв. Пасунься! Ця метушня коли-небудь скінчиться? Озвучено на замовлення Воля Сінеплюс. Touch of pain and distress you'll find inside of you our laughter and secrets forever.
Чого-чого-чого-чого! Ай-яй-яй-яй, чо-чо, а little bit too small. Ай-яй-яй-яй, crazy.